Всім привіт! Ми на гуртовні Sam's Club. Сьогодні треба докупити багато нам чого закінчилося з продуктів. І пізніше вам покажу, які тепер ціни на все. Отож, для Марчика найперше курячі нагетси, 2,5 кг, 14 доларів. Туалетний папір, 45 штук за 25 доларів. Паперові полотенця, 15 штук за 20 доларів. От таку квадратну з сиром піцу наші хлопці люблять, там 11 доларів, не знаю, 36 шматочків. Так, ось такі сирні моцарелла палички в аерогріль, там 72 штуки, 10,28. Тріочі булочки за 6 доларів. 24 штуки. Марчик дуже їх любить з маслом. Ось таку велику упаковку сиру купуємо за 12 доларів. Добре для запіканки і для сендвічів. Подивіться, яка тортилья. Бандеріта. Мені подобається назва дуже. Так, Марчик любить звідси ці шоколадні печенька, 7,48 за таку упаковку. Бачите, як все сканує зразу телефоном Брендон, і ми в черзі не будемо стояти, просто пройдемо таку автоматичну лінію. Червона рибка, салмон. Така упаковка у нас 14 доларів. Так, хочу діткам взяти курячі крильця. Вони люблять, коли я їм готую. От така упаковка. Скільки тут є? 10 доларів. 5 паундів. Приблизно 2,5 кілограми. Такі продукти тут в холодильнику. Ця кімната дуже холодна, але я йду за грибочками. От. $4 за 680 грам. Полуниця майже $5 за ось таку упаковку. Гарна ціна, беру. Так, поки я бігала за овочами, вони взяли ще такі сирні моцарелла палички. Ціни не знаю, але на кінець наших покупок я скажу загальну суму. Dunkin' Donuts кава, ми її найбільше любимо, кілограм 27, 270 грам, 22 долари. 11,48 за дві упаковки нутелли, 750 грам кожна. 7,68 за такі сухі сніданки, там дві упаковки є, в загальному кілограм 360 грам. Нам ці подобаються. Кетчуп продається ось так, три великі упаковки по кілограму 250 грам. І за три 11 доларів. Пармезан, сир 680 грам, 8,48. Беремо, нам потрібно. Ось так виглядає наш візок. Тут все у великих упаковках, і це вигідно. Особливо такі загальні закупи. От нам потрібна олія. Зараз ми знайдемо. От таку беремо. Рослинну олію. Майже 3 літри.
кожна, то за дві $13. Наш татко вирішив поміряти тиск, бо вже мама стільки всього набрала, що підвищився, напевно. Тепер мама міряє тиск. Вдома маю чим поміряти, але спробую вже тут такий самий. Так, очікуємо. 105 на 73. Прекрасно. То мій самий нормальний тиск. 110 на 70 приблизно. Які гарні троянди. Не пахнуть. Не пахнуть тут квіти і все. Такі букетики. Які гарні біленькі троянди. Дійсно, так. 17, 15, як які. Азони. $25. От, як хто пам'ятає, я отаку пальму брала в Sam's Club на знижках за $8. Гарно, вона в мене прижилася. Зараз літом на вулиці на ганку стоїть. Фіган. І діти люблять кіткат, вафельки. Не знаю. Так, упаковка кілограм $10. Так, Катруся ще Харшіс попросила молочний шоколад. Там також дуже багато. Скільки? 80 маленьких шоколадок. Так само $10. От так виглядають сьогоднішні наші закупи. І $245.73. Тільки нам цього вистачає надовго. Зараз ще додадуться податки. $1.40 оподаткування. І вийшло разом $247.13. І зараз я вам покажу, як відбувається процес. Нам не потрібно стояти в черзі якось тут всі люди. Ми просто автоматично проходимо швидку лінію. Ось цю. І на виході працівники просканують деякі товари. Спочатку вона сканує з телефона QR-код, а тоді собі на вибір, які вона там хоче продукти. Провіряють просто, чи ви все просканували і оплатили. Все, тепер постаратися завантажити це все авто і їдемо далі. Ще хочу сказати, що в мене самі круті підписники, україночки, які проживають в Америці. Одна з них мені порекомендувала, де можна знайти свіжі дріжджі. Це я вперше в Америці знаходжу свіжі дріжджі. Ось такий шматочок, 4,49. Дуже класна ціна. Іванка, дякую, що ти мені порекомендувала. Магазин Gordon Foods. Тут 454 грами. Gordon Food Service Store. Кому потрібні свіжі дріжджі, приходьте сюди. Напишіть, будь ласка, чи в кожному штаті є такий магазин. Так, ми приїхали вже додому і бачили, поштарка їхала. У нас доставка з магазину Macy's, і я вже знаю, що там. Зараз вам покажу. Розпакування магазин Macy's. Це для донечки наплічник у школу. Рюкзачок. Вона хотіла саме цей фірми The North Face. Чорний. Вибрала собі такий і ми купили. Вона вже останній рік буде у середній школі, тобто 8 клас. Сказала, що цей рюкзачок їй ще і у вищій школі послужить.
І от сам рюкзак, наплічник, хто як. The North Face Jester. Вже чую на дотик, що мені дуже подобається якість ручок. І ось тут дуже якісно зроблено, де її спинка. Тут дві ручки так. Так, відкрити я не буду, бо хочу їй в такому вигляді дати, хай сама все собі зробить. Ну, я якістю дуже задоволена. Ну, звичайно, він і не був дешевим. $80. Іду їй занесу. Донечка. Доставка. Oh, it's gorgeous. It's huge. Oh my god. Like it? Yeah. It's really big. Like, look at that. I like it. От ми вже дивимося всередині. Перший відділ – це отакий наполовинку. Тут для різних приладів шкільних. Там для книжок зошитів і тут для планшета, тому що вони всі вчаться з планшетами. І з бутилля на бутилку води. Сюди можна кросівки ставити, коли потрібно, чи перевзуття. Ззаді є кишеньки. Ззаді немає. Ну, достатньо. Це, що їй потрібно. Like it? Раз вже така тема про шкільні рюкзаки, я покажу вам Марчику. Ми раніше ще купили. В нього Adidas. Така сумка шкільна. Він вже не хоче ні з якими мультфільмами. Мав Kindergarten, мав Майнкрафт, в першому класі Сонік. В цьому році хотів таку Adidas. Йому це сподобалося, він сам також вибирав, але ще встигли весною купити. І до неї зразу підібрали ланч сумку Adidas іншого, правда, кольору. Ну, то нема різниці, він просто її витягає, коли носить свій обід з дому, йде з нею в їдальню. Ну, але він і в школі часу місць, але нехай буде. Це така сумка-холодильник. Сюди ми вкладемо обід. А решта в школу нічого не потрібно. Всім іншим забезпечує школа. Планшети видають, книги, зошити, олівці. Все-все необхідне в школі дають. Абсолютно нічого, крім рюкзака і сумки на обід, не купуємо. Ми з Катрусею їдемо в церкву на літургію. І зараз я вам покажу, що ми з собою беремо. Окремо в пакеті я беру кабачки, цукіні, баклажан і огірочки для своєї україночки, знайомої подруги. А отут цілу корзинку написала «Help yourself», тобто допоможіть собі самі, беріть скільки хочете. Беру ось цілу корзину огірочків з городу, тому що не встигаємо ми з'їдати гарний урожай. І я з радістю ділюся в церкві з нашими парафіянами. Відразу кладу ось такі паперові торбинки, щоб кожен мав собі куди взяти. І от так поставлю в церкві. Ну і поки ми в дорозі до церкви, я вирішила записати такий невеликий шматочок розмовного відео. Давно з вами так не спілкувалася. В першу чергу подякувати всім, хто мене підтримує, дивиться. Всім новеньким вітанням. Я рада, що ви залишилися зі мною. Хто не знає, то розкажу. Ми живемо в штаті Пенсільванія, на межі з штатами Огайо і Вест-Вірджинії. Тобто щодня ми проїжджаємо три штати. У нас двоє діток. Донечка Катруся, синочок Марк. Сім'я інтернаціональна, чоловік тутешній. Сама я з Тернопільщини. Дуже часто мене запитують в коментарях. І в мене
сьогодні таке прохання до всіх, хто дивиться. Якщо ви можете, будь ласка, зайдіть і провірте, чи ви підписані на мій канал. Тому що, як статистика мені показує, 45% моїх глядачів не підписані на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Це додасть мені мотивації та наснаги більше і краще працювати для вас, а також просуває україномовний контент на Ютубі. Ми з донечкою доїжджаємо до церкви. Я щиро вдячна всім за підтримку свого каналу. Дякую за ваші добрі слова, побажання. Обіймайте один другого частіше, говоріть теплі слова. І хай над Україною буде якнайшвидше мирне небо, перемоги нам усім і всього самого найкращого. До зустрічі!